та баба. От одного дня дід і каже: «Спечи мені, старенька, хлібця». А баба каже: «Не спечу, бо нема борошна». «Та, каже дід, піди в комору, повигрібай у засіках, повимітай збодні, та й знайдеться трошки». Пішла баба з віником, повигрібала, повимітала, і справді знайшлося трошки борошенця. Щоб розчинити на хліб – мало, а коржика спекти можна. Взяла баба, влила в те борошенце трішки водички, вбила з пару яєчок, замісила, виробила коржика, запалила в печі і спекла. Виняла з печі, так не можна їсти. Дуже гарячий коржик. Положила баба на вікно, щоб прохолов. А дід так уже дожидає. Оце, каже, розломимо по половинці. Одна буде мені, а друга тобі. Та й з'їмо. А коржик слухає та й думає: «Еге, так ось на що ви мене спекли. Треба втікати». Та стріп з віконця на призьбу, а звідти на землю. І покотивсь далі, далі від дідової хатки. Котиться коржик дорогою під ліском, коли зустрічає його зайчик та й каже: «Коржику, коржику, я тебе з'їм». А коржик каже: «Та не їж мене, зайчику, лапанчику, я тобі пісеньку заспіваю». «Ну, співай», каже зайчик. Коржик і завів: «Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від діда втік, я від баби втік, та й від тебе втечу». «Та й утік», поки зайчик слухав, розвісивши вуха. Котиться коржик дорогою, коли зустрічає його вовк. Та й каже: «Коржику, я тебе з'їм». А коржик каже: «Та не їж мене, вовчику, братику, бо як з'їсиш, то не почуєш моєї пісеньки, а я вмію дуже гарно співати». «Ну, співай», каже вовк. «Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від діда втік, я від баби втік, і від тебе втечу». Та й покотивсь. Вовк тільки зубами клацнув, бо він думав, що пісеньку дослухає і коржика з'їсть, а не встиг. Бо поки він лежав та слухав, то коржик швиденько покотився. Котиться собі та й котиться, коли зустрічає його ведмідь. Такий здоровенний, та й каже: «Стій, коржику, я тебе хочу з'їсти». А коржик каже: «Та ні, ведмедику, панночку, не їж мене. Ось я тобі пісеньку заспіваю». Та й почав: «Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від діда втік, я від баби втік, і від тебе втечу». Та й швиденько й покотився. Біжить, коли зустрічає його лисичка. Та й каже: «Ох, який гарний коржик! Треба його з'їсти». А коржик каже: «Та не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю». «Ну,
Співай, послухаю. Слухала лисичка, а сама вже рота роззявила. А колець співає. Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від діда втік, і від баби втік, і від тебе. Співа, а сам уже насторочився, щоб швиденько покотитися і втекти. Лисичка бачить, що тоді не дожене, та й каже. Ох, яка хороша пісенька! Я ще з роту такої гарної не чула. Тільки знаєш, коржику, я трішечки не дочуваю. То йди мені ближче заспівай. Ось тут, на кінчику язика. Та вистромила язика. А коржик скочив на кінчик і співає. Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від діда втік, я від баби втік, і від тебе. Тільки хотів заспівати втечу, а тут лисичка хап! І схопила його зубами. Коли це трість, лисичка зломила собі два зуби, бо коржик був твердий та сухий. Баба таки його крутенько замісила та й у печі по щирості витопила, то він і засох. От у лисички зуби і поламались. Не встигла вона всього коржика з'їсти, тільки його вищербала. Та як заболіли її зуби, вона і випустила коржика. А вищерблений коржик побіг та й побіг від неї. Як одбіг він від лисички, та й каже сам собі. А ну я побіжу і подивлюся, що там дід з бабою роблять, чи дуже вони за мною журяться. Прибіг, скочив на призьбу та й слухає. А дід і баба сидять кінець столу та й плачуть. Ой, який у нас був хороший коржик. Один одним та й утік. А більше вже нема борошенця. Вже останнє все повимітали. А коржик слухає та й каже. Та не журіться ви. Ось бачите, що сталося. Лисичка захотіла мене з'їсти, та й зуби поламала, такий я твердий. А ви ж би останні зуби собі поламали. Каже баба. Та й добре, що так сталося. А то в мене і так мало зубів зосталося. Та й тих би не було. Еге, сказав до баби дід. То в тебе і так трохи зубів зосталося. А в мене один. Та й то б не було. Останнього би зломив. Цур йому тому коржикові. Піде краще, старенька. Мені картопельки накопай та зварі. Буде і добреньке, і м'якеньке. От так і краще, гукнув коржик. А я ще побіжу по світу і погуляю. Нехай лиш, хто мене мудрий зловить. Та й покотивсь, покотивсь. І співає своєї пісні. Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від діда втік, я від баби втік.